Вам рейтингу нічого немає. Треба зв'язати. Дайте спокій, щоб тримайте, лісне посту, кожен. Так добре. Може не поруть, ні? Це не круто. Добре, лісне. Так, хто порве ремня, купите два. Але бачите, не пожалі ремня. Ні-ні. Дашка може душити. Ой, не буде душити. Пляшка яка зверху. Затяг. Ще раз затяни, ще раз закручуй. А і воно теж вискользне. Не вискользне. Хто тут пара? Хто зараз хтось влупить? Зараз хтось влупить. Зараз чиїсь пляшка піде. Треба ж на руках носити. Я би порвав хлопці ту пляшку. Трошки руку по це пацієнти поставити. Три, два, один.